100 днів на посаді секретаря Мукачівської міської ради – це значний період, котрий дозволить оцінити поточну ситуацію, визначити пріоритети роботи та спланувати подальшу діяльність. Для того, аби зрозуміти потреби громади, орієнтуватися в проблемних моментах. Особисто вивчаю кожне питання з колегами-депутатами. Беру участь в обговоренні та прийнятті відповідальних рішень, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook секретар Мукачівської міської ради Олександр Горячкун. За час перебування на посаді Олександр Юрійович активно працював у декількох напрямках розвитку громади. Про підсумки проробленого написав у звіті, котрий публічно можуть переглянути жителі громади. Серед основних – підтримка військових. Разом із депутатами ініціював виділення всіх коштів, які надходять у Мукачівську казну – від сплати військових ПДФО. Віддавати на потреби бійців. Так, станом на сьогодні Мукачівська міська рада виділила на підтримку 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади близько 317 мільйонів гривень, а загалом для всіх захисників України – 413 мільйонів. Допомога сім'ях загиблих героїв. З колегами внесли пропозиції щодо сплати по 100 тисяч гривень родинам захисників, котрі полягли за незалежність та щодо надання земельної ділянки. Гроші зараз виплачуються, а от до останнього моменту повернемося після війни, оскільки діє заборона на виділення земельних ділянок. Забезпечення військових транспортом. На сесії міської ради ми прийняли рішення виділити 30 мільйонів гривень на закупівлю автомобілів для потреб ЗСУ. Загалом придбали та передали на передову 56 транспортних засобів. Освітня, господарська, соціальні сфери. Завдяки сумлінним платникам податків, котрі попри обставини працюють та наповнюють бюджет, ми виділяємо кошти на поточний ремонт вулиць, на усунення аварійних в житловому фонді, на виконання заходів з питань цивільної безпеки, на розвиток освіти, культури та спорту, на соціальні виплати. За цей період відбулася одна сесія міської ради, на якій ухвалили низку рішень щодо нашої діяльності. Це і є головний показник роботи секретаря ради, котрий відповідає за підготовку до основного засідання. Йдеться про всі етапи оформлення проєктів рішень, їх оприлюднення, опрацювання, профільними комісіями внесення пропозицій. Найкращу роботу органів місцевої влади можуть оцінити громадяни. То що думають мукачівці? Зайшла на Фейсбук і побачила, просто в мене в стрічці новин висвітився звіт Олександра Горячкуна. І мені дуже цікаво було подивитися, що відбувається за стінами ради, щоб останнім часом ми просто не знаємо, що там відбувається. І було приємно для себе здивована. Був зроблений акцент на одне питання. І окрім тих, що цифри були такі дуже весомі, що 317 мільйонів було виділено на потреби ЗСУ, на наших 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 413 мільйонів було виділено загалом на ЗСУ, 56 автомобілів було закуплено. Це цифри такі вражаючі. Але був зроблений дуже цікавий акцент на те, що завдяки платникам податків, те, що він виставив, те, що він зробив акцент на платників податків і так далі, що я рахую, що це прозоро, відкрито було висказано, написано в звіті. І тому вірю, що в подальшому буде і в подальшому так програма буде проводитися, його роботи відкрито. Ми будемо знати, що приблизно відбувається за стінами ратуші. Хороший звіт. Я ознайомився так і дуже би хотілося, щоб було побільше виділено зараз, що нам зараз більше так потрібно, це військовим. Військовим, щоб їх забезпечити всім, що потрібно і так далі. Я бачу, що робиться якась робота в тому напрямку, але треба, щоб більше, щоб і військових забезпечити, їхні родини, і постраждалих, і так далі, і так далі, і так далі. Саме це таке питання зараз болюче в нас стоїть. Я думаю, що достатньо він на своєму місці освітлює ті всі роботи, що проводиться на даний момент у міській раді. 100 днів плідної праці позаду, а ще багато попереду. Бажаємо Олександру Юрійовичу і надалі плідно працювати для покращення громади.